Міста Східниця та Борислав, що на Львівщині, практично без води. Жителям її подають лише раз на добу, на кілька годин. Чому решту часу крани у квартирах порожні, з'ясовувала Христина Гашенко. У Бориславі до січня 2019-го воду до квартир водоканал подавав двічі на день – зранку та ввечері. Тепер лише ввечері, щонайбільше 3 години на добу, бідкаються мешканці. Павло Павлович показує пластмасову бочку на балконі. В ній запаси води на добу, втім для приготування їжі її не використовує. Я приношу недалеко побудована дочка, керниця є, я тою водою постійно от чай, то що, що варити, що то ще на тій воді. Більшість жителів міста для приготування їжі воду купують. За літр викладають щонайменше гривню. Світлана підраховує, на місяць це чималі витрати для сімейного бюджету. Та ще й комунальникам доводиться платити немало – 26 гривень за один куб. Тече з крана такі було, а то воду не дають круглосуточно, то як можна платити за ту воду такі гроші? Як ми беремо і окремо купляємо питну воду, щоб просто дітям зварити їсти. У місцевому водоканалі пояснюють, вмикають насоси для подачі води лише раз на добу через подорожчання електроенергії. Раніше систему вмикали вночі, оскільки дешевше. З 1 січня різницю у вартості електрики вдень і вночі скасували. В зв'язку з тим, що відмінили трьохзонний облік електричної енергії, нас поставили перед фактом, що чи ми будемо качати вночі, чи ми будемо качати, використовувати напівпіковий тариф, чи ми будемо використовувати піковий тариф, вартість електричної енергії однакова – 2 гривні 86 копійок за 1 кВт. Аби мешканці Борислава мали воду двічі на день, із міського бюджету потрібно виділити водоканалу майже 1 мільйон гривень, щоби той зміг розрахуватися за енергоносії, або ж удвічі підняти тарифи на воду для населення. Наразі чиновники готові виділити лише 400 тисяч гривень. Скажімо, десь адаптовуватися до сучасних умов роботи підприємства. Надіємося, що, можливо, внесуть також зміни в чинне законодавство, відповідно, повернуть зонний облік. Це би було взагалі логічно і це би було правильно. Допоки міські чиновники сподіваються на законодавчі зміни, жителям Борислава та Східниці доводиться робити чималі запаси води. Христина Гашенко, Мар'яна Солодовченко, телеканал «Інтер», Львівська область.